Знаєте, ми не перестаємо говорити про прекрасне в нашій студії, а саме про спорт. Інколи спорт буває не наче пензлем, просто малюємо і дивимося, а що з цього може вийти? Так, і сьогодні поговоримо з вами дійсно. Ти зараз казав так про пензлик, я думаю, байк порівняв, байк придумав. Дивіться, ми ай, зараз... молодець, так? Ай, так, сідай 5. І сьогодні ми поговоримо саме про художню гімнастику, бо дійсно, наприклад, там є різні атрибути, які доповнюють рухи і створюється дійсно картинка ось тут зараз в моменті. А в нас сьогодні у гостях наша ранкова гостя Анна Балан, тренерка з художньої гімнастики. Доброго ранку. Дуже раді, що ви сьогодні до нас завітали, і сьогодні будемо говорити про такий вид спорту, який, можливо, знаєте, батьки думають, чи слід віддавати дівчинку на цей вид спорту, чи ні, бо знаємо, що це дуже кропітка робота, і чи могли б ви сказати, з якого віку краще давати дитину, і чи взагалі, на вашу думку, чи віддали б ви, наприклад, зараз самі себе, якби знали, чого вам це вартує? Ну, однозначно, гімнастика – це, напевно, один з найкращих видів спорту для дівчинки, на мою думку. І не через те, що я там тренер з художньої гімнастики, а навіть якщо в мене по-іншому склалось моє життя, я б однозначно рекомендувала всім віддавати, тому що це найелегантніший, найгарніший. Гімнасток видно завжди, видно усюди. Вони дуже витончені. Це навіть не про спорт, це навіть про стан душі. З якого віку? Раніше з 5-8 років отак от йшли в художню гімнастику, але зараз дуже швидко плине час, дуже змінюються якби вікові оці рамки, то зараз дітей віддають з 3 років. З 3 років? 3-5. В 5 років вже з переглядом дітей дивляться, і якби, ну, якщо там вже є дані, то тоді беруть. Але це вже вважається такий критичний вік, коли можна віддати. Тобто так, з 3 років. Ви так зараз сидите з рівною, спинкою, що мені так кожного разу хочеться випрямлятися. Це нормально. А бувають травми у дітей? Все ж таки це ж... 3-5 років, коли дитина ще, ми розуміємо, просто її розминає, як хоче, як пластирін. Тільки навчилась ходити, так? Так, тільки навчилася ходити. А тут вже кажуть їй робити якісь рухи, елементи. Буває травми? Чи це безпечно? Дивіться, ну, да, зараз поясню. Це безпечно чому? Тому що перші 2 роки взагалі з 3 до 5 ніхто не робить там складних елементів. Взагалі... перший рік навчання я як тренер перед собою ставлю таку задачу – це взагалі показати дитині, що таке зал. Хто такий тренер і чому потрібно робити те, що каже ось ця тьотя в даний момент, а не те, що я хочу, як вони вдома звикли. Тому якби це такий перший момент. Другий момент – ти повинен влюбити дитину в даний вид спорту. І вони це більше, перші 2 роки – це такі, це ігрові роки. Там дуже мало специфіки даного виду спорту. Там ти знайомишся з предметами. В художній гімнастиці у нас, як відмітили ви на початку, дуже багато. Вони там різнокольорові. Mm-hmm. О, тобто там грає у дітей фантазія, їм дуже подобається. Вони всі мріють займатися зі стрічкою, яку беруть тільки там вже в 12, там в 10 років. Тому якби, ну, перші роки вони, ну, ти не травмуєш. В принципі, ти там тільки розтягуєшся, тільки підготовлюєш свій організм до, в принципі, до гімнастики. В 5 років вже так, там вже починається така специфіка більш. А що, дивіться, робити, якщо от дитина, ну, наприклад, на своєму прикладі, поясню, займалася хореографією, і потім якийсь момент така, ой, ножки болять, не хочу, не піду. Такий момент 100% приходить у дітей в будь-якому виді спорту. І як зрозуміти, що це процес просто треба, ну, пережити, переламати, можливо, навіть трохи, а можливо, дійсно потрібно відпустити, що це не її, ну, не її вид спорту? Таких просто ситуацій, таких питань дуже багато від батьків просто на етапі початкової підготовки, так? В принципі, по дитині дуже видно, це один раз, наприклад, чи це на постійній основі. Якщо це вже є якось на постійній основі, тоді, відповідно, тут дуже важливо, щоб був конект такий тренер,
батьки, дитина. Тобто, відповідно, при будь-якому першому дзвіночку потрібно спілкуватися з тренером, не казати там, твій тренер поганий, так, там, я тебе заберу на інший вид спорту, тому що, ну, якби і в іншому виді спорту точно таке. Дуже багато цих переломних моментів, вони стаються. Гімнастика складний дійсно вид спорту. Там, коли починається специфіка, тобто розтяжки, це є не дуже приємно. Ну, я думаю, всі розуміють. Я думаю, всі розуміють, тому якби оце перший етап 100%, я навіть батьків інколи готую. Кажу, тобто, у нас зараз починається там, ми починаємо розтягуватись, починаємо гнути спину, може бути переломний момент. Батьки до цього готові, і вони мені просто, я кажу, давайте мені зворотній зв'язок, це дуже важливо. Коли вони мені дають зворотній зв'язок, я спостерігаю за дитиною в залі, вони спостерігають за дитиною вдома, і тоді ми якби вже вирішуємо. Це дитині вже не цікаво, складно стало і потрібно закінчувати, або якби ми далі продовжуємо, ну, тобто, тут от така потрібна синергія батьки, діти і тренер. А правда, що художня гімнастика – це суцільні дієти? Нічого не їсти, тільки ось те, що тобі пропустили дієтологи, і вода – найкращий твій друг. Ну, дійсно, є такі якісь, якби, думка, блукає, що да, гімнастки – це одна ціла суцільна дієта. Насправді, скажу з власного досвіду, я ніколи не сиділа на дієті. За всю мою спортивну кар'єру, за всю мою тренерську кар'єру ні разу не сиділа. Єдине, що дійсно ти можеш себе обмежити в якихось продуктах. Тобто це правильне харчування. У нас навіть, ну, якби я, в принципі, дітям навіть дозволяю інколи якісь читміли. Це зараз популярно. Читміл? Ну, так, да, це чіпси зараз... Чіпси з молоком. Це зараз популярно. Це... Тобто, якийсь один продукт в якийсь день, ну, дати, наче, ну, якби... Як... За якусь заслугу, а. Так, тобто. Це навіть класно. З приводу дієт я нікому не рекомендую, не раджу, тому що ти, в будь-якому випадку буде якийсь момент, коли якби, ти зірвешся і буде ще гірше. Просто дітей потрібно, дітей, там, батьків, вони ж беруть приклад з нас, з дорослих. Потрібно просто... Нам точно так же харчуватись правильно, слідкувати за своїм якби харчуванням. І перед змаганнями можна, якщо тренер каже, що треба десь якби трошки підсушитись, схуднути, оскільки у нас такий вид спорту, в якому дуже важливий зовнішній вигляд. Далі поясню навіть чому. Не те, що просто там, ну, зовнішнє, так? Це точно так же нам дуже складно. Якщо у нас є зайва вага, у нас тренування може тривати, ну, це більш для дорослих гімнасток, по 8 годин на день. Ого! Так, 4-8 можуть бути в залежності від змагань. Тобто, якщо... А де енергію брати в цей момент, коли... Що там, не дієтки? 8 годин? А чому я вам казала, що потрібно спочатку влюбити в цей вид спорту? А коли є любов, то є енергія, то є все. Так, ну це непогана система. Але зараз я хочу повернутися до того моменту. Ви кажете, немає дієт, я сама собі щось дозволяю, у них є читміл. Чи дозволяєте ви собі зараз? Ну вже, я так розумію, що ви більше викладаєте. Це не той момент, коли ти сам тренуєшся. Чи дозволяєте ви собі зараз якусь картопельку фрі? А можливо, якийсь бургер? А можливо, там холодильник 11.00 відкривається? Або меню. Ну, бургер, картопелька і коло. Ну, звичайно, я ж така людина, як і всі, тобто інколи буває. Але я знаю, що якщо я з'їм меню, значить на наступний день я йду в зал і тренуюсь. А, ну, от тобто, чому секрет, от працювати, так? Такому, так. Але після, підходить, да? Після свят я навіть так взяла себе в руки і, чесно скажу, сіла на таку, ну не на дієту, просто обмежила деякі продукти, обмежила кількість цих продуктів, тому що можна сидіти на гречці, але їсти її кілограмами, і це, ну, точно так же, ну, якби не буде здоровим харчуванням. Ну, а ходять хлопці ще до вас? Чи все ж таки виключно дівчатка?
хлопці, не ваш спорт. Хлопці тільки можуть дівчаткам сумочки після тренування носити. А тренування – це художня гімнастика – тільки жіночий вид спорту. Хоча там зараз в Китаї, здається, десь в соцмережах можна побачити хлопців. Навіть змагання якісь були з художньої гімнастики. Але для мене це, я не приймаю це. Не сприймаю, тобто... Дискримінація. Ой, так побіг би тут у художню гімнастику. Залиште художню гімнастику жіночим видом спорту. Для дівчат. Так, знаєте, ми можемо зайти на вашу територію боксу, але ви на нашу територію не заходите. Це наша територія. Ви можете нам носити сумочки після тренування. Я принесу вам сумочку після тренування. У мене сьогодні воно. Добре. По боксу. А, супер! А ось ще такий момент, поговорити хочеться про жіноче здоров'я. Бо дуже часто професійні гімнастики, вони потім мають певні проблеми з жіночим здоров'ям. Їм складніше завагітніти, всі ці моменти. Як можливо не перетиснути цю палицю в тренуванні, щоб у дівчинки не було з цим проблеми? Або, можливо, в якийсь момент потрібно зупинити цю кар'єру? Ось що ви скажете з цього приводу? По-перше, чому у гімнасток тут потрібно розбиратись, через що? Це не саме через художню гімнастику, через те, що для жінки дуже важливо, для дівчинки мати якусь масову частку жиру. Якщо гімнастки, які прагнуть виступати на, якщо ми беремо спорт найвищих досягнень, то там ти маєш дійсно себе тримати дуже-дуже сильно в формі. Це дуже довгі тренування, тобто по часу. Відповідно, в тебе не буде цього зайвого жиру, який дуже важливий для дівчини в момент, коли там, для того, щоб завагітняти і так далі. Відповідно, коли ти зав'язуєш зі спортом, в тебе, ти відновлюєшся. Тобто, якщо ти будеш правильно харчуватися, вести здоровий образ життя, воно в тебе все відновиться. Тут питання в тому, наскільки ти ставиш яку перед собою ціль. Якщо це просто спорт, от я зараз, наприклад, як тренер, мені дуже важливий результат. Але я ставлю перед собою ціль, щоб це був результат і плюс здоров'я дитини. Тобто, якщо вона не може більше, значить, я не буду від неї більше потребувати. Тобто, я вимагаю рівно стільки, скільки я бачу, що дитина може. Якщо це спорт вищих досягнень, це взагалі інша тема. І там вже дійсно можна йти на якісь якби жертви. На даний період. І у мене ще виникає запитання. Що більше потрібно мати? Наснагу чи талант, щоб здобути якихось висот, наприклад, таку невеличку олімпійську золоту медаль, наприклад. Невеличку олімпійську золоту медаль. Здається, в одному реченні це ніколи не підставляється, але в цьому випадку спробуємо. Відповідно, дані – це класно. Класно, коли в тебе є хист до даного виду спорту. Але, як кажуть, 90% – це твоя праця і 10% – тільки таланту. Я, в принципі, за свою тренерську таку кар'єру, які вже більше 10 років, підтримую цю думку, тому що дійсно є діти, які просто обдаровані, але вони... В них не горять очі, в них всередині якби не палає серце від цих занять, і вони дуже швидко закінчують даний вид спорту, тому що їм це не цікаво. Вони хочуть танцювати, вони хочуть співати. То навіть якщо в тебе є дані, вони тобі нічим не допоможуть, якщо ти не будеш працювати. А якщо брати художню гімнастику, то це дуже-дуже кропітка праця. І, як правило, результату і високих таких цілей досягають тільки ті, хто працюють.
Як і в житті. Олесь, значить, береш, працюєш над собою, будеш першим хлопцем в Україні, який займається художньою гімнастикою. З моєю розтяжкою це зробити буде реально неможливо. Ось. Тому ми знаємо, що досягнути мети потрібно працювати. Ще раз нагадали нам про це, тому що художня гімнастика не для слабонервних. І коли ви сказали, що в очах палає вогник, в голові заграла пісня «Палаємо», і потрібно працювати, і працювати, і працювати. Так, і ми хочемо нагадати, що ви завжди можете переглянути інтерв'ю на нашому ютуб-каналі «Правда тут», щоб вже точно знати, як знайти підхід до своєї дитини, чи слід, чи не слід вам займатися цим видом спорту. Я хочу нагадати, хто сьогодні розпочинав з нами наш ранок. Анна Балан, тренерка з художньої гімнастики. Дякуємо вам ще раз. Так, я тут за вами слідкую і розумію, що ви щоранку прокидаєтеся разом з нами. І це правильно. Тож прокидайтеся з 8 до 11, щоб отримати заряд корисної інформації та позитиву. А також правильно буде підписатися на наш ютуб-канал, поставити ваші вподобайки, залишати коментарі та дзвіночки. Нам буде дуже приємно.